не вивчають. Далі. Вони дають структуру свою працівників. І ми можемо навіть просто порівняти з іншими, умовно гадячи, одні порівняти, скільки там цих посад і скільки хто чим займається. Друге. І третє, ми робимо запит копії договорів, на підставі яких вони користуються азотранспортною мережею. Все. Дайте договір, на підставі якого ви користуєтесь і постачаєте газ. Локальних, звичайно. Звичайно, середньо-низького тиску. Все. Магістральний – це держава. Це володіє держава. І далі проєкт скидаєте нам в нашу групу, в общий чат.